Через різку зміну температури у Дніпрі почастішали випадки загоряння житлових будинків, адже мешканці масово почали використовувати обігрівачі та прикрашати оселю гірляндами, які нерідко стають причиною замикання. Також осінньо-зимовий період у нас доповнився такими небезпеками, як вихід на лід. На сьогоднішній день у нас вже є двоє загиблих та один врятований. Також надзвичайники залучалися до ліквідації наслідків ДТП 2 рази. Та на виявлення вибухонебезпечних предметів. Співробітники поліції завжди на варті порядку, навіть у святкові дні. Так, за минулий тиждень патрульні виявили 98 водіїв, які керували транспортом в стані алкогольного сп'яніння. Минулого тижня у нас сталося 173 ДТП без потерпілих і 20 ДТП з потерпілими. З 6 заявлених пограбувань гарячим слідом патрульні розкрили 5. З 2 розбоїв заявлених розкрили 2. І з 22 крадіжок розкрили більшу половину. Правоохоронці радять у негоду залишатися вдома та утриматися від подорожей автомобілем. Якщо такої можливості немає, то обов'язково дотримуйтеся правил дорожнього руху, зокрема швидкісного режиму маневрування, а також тримайте безпечну дистанцію.